Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі проект «Виборчий округ. Співбесіда». Сьогодні у студії будемо завершувати спілкування із кандидатами на посаду депутата Народної ради, депутата Верховної Ради України за 75-м виборчим округом. І нагадаю, що стежити за розмовою студії ви можете або на хвилях телеканалу Запоріжжя, або на хвилях радіо Запоріжжя. За радіоаудиторією ми будемо до 18-ї години. Також є трансляція на офіційній сторінці у Facebook та на сайті Суспільного мовника Запоріжжя. Отже, 75-й виборчий округ і остання співбесіда. Що будемо запитувати? Звісно, про проблеми регіону та передвиборчі програми кандидатів. А для того, аби зрозуміти більше про 75-й округ, пропоную відео. Одномандатний виборчий округ номер 75 складається з Дніпровського та Заводського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 155 тисяч 127 виборців. Округ є промисловим центром Запоріжжя. Тут розташовані такі підприємства, як «Запоріжсталь», «Дніпроспецсталь», «Феросплавний», «Титано-магнієвий», а також «Запорізький трансформаторний заводи». Загалом у 75-му виборчому окрузі зареєстровано 13 кандидатів у народні депутати України. У студії сьогодні спілкуватимемося із трьома з них. Отже, мої вітання Ярославу Гришину. Здравствуйте, дякую за те, що завітали. Інформація про вас далі. Ярослав Гришин народився 3 квітня 1985 року в місті Запоріжжі. Освіта – вища, директор товариства з обмеженою відповідальністю, міжнародна юридична фірма «Ярослав Гришин та партнери». Член політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Проживає в Запоріжжі, самовисуванець. За 2018 рік Ярослав Гришин задекларував. 62 768 гривень заробітна плата отримана за основним місцем роботи. 45 810 гривень заробітна плата отримана за сумісництвом. 3 543 100 гривень – дохід від підприємницької діяльності. 7 мільйонів гривень, 50 тисяч доларів та 50 тисяч євро – готівкові кошти. Гараж площею 23 квадратних метри, дві квартири у місті Запоріжжя площею 71,95 квадратних метра та 67,84 квадратних метри. Два годинника – Бреге та Уліс Нардан. Автомобіль Land Rover Discovery Sport 2015 року випуску є власником товариства з обмеженою відповідальністю міжнародна юридична фірма «Ярослав Гришин та партнери». Також до нас завітав Віталій Рябцев. Мої вам вітання. Добрий вечір. І тепер інформація про вас. Віталій Рябцев народився 4 листопада 1975 року в селі Чубарівка Пологівського району Запорізької області. Освіта професійно-технічна. Фізична особа-підприємець, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в селі Григорівка Запорізького району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». За 2018 рік Віталій Рябцев задекларував 20 тисяч гривень – дохід від надання майна в оренду, 5 тисяч 25 гривень – дохід від підприємницької діяльності, 83 тисячі гривень – готівкові кошти, земельну ділянку у селі Борвацьке Пологівського району Запорізької області площею 6,73 квадратних метри, квартиру у місті Запоріжжя площею 67,7 квадратних метри. І також разом із нами у студії Олег Сировський. Доброго вам вечора. Інформація про вас продовжує ефір. Олег Сіровський народився 12 червня 1974 року в місті Красноярськ Російської Федерації. Освіта – вища фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає в місті Запоріжжя, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій – відсутня.
Отже, ще раз вітаю кандидатів у нашій студії і хочу сказати, що за правилами нашої програми кожному з вас буде, звісно, виділений однаковий час для самопрезентації. Це буде 3 хвилини. Також ми з вами подолаємо таку рубрику нашого ефіру, як «Бліц для кандидата». Ще будуть питання по округу, питання щодо вашої політичної передвиборної програми і можливість поставити один одному запитання в останньому блоці, в блоці перехресних питань. А телеглядачам, радіослухачам і тих, хто стежить за нами у соціальних мережах, нагадаю, що ви можете проголосувати за ту людину, яка сьогодні у студії буде здаватися вам найбільш переконливою. Отже, якщо ви підтримуєте одного з тих 3 кандидатів, які сьогодні будуть проходити співбесіду на Суспільному, то можете проголосувати або за номером телефону, або у соціальній мережі Facebook на нашій офіційній сторінці в коментарях під трансляцією цього випуску. Отже, панове, чи готові ви розпочинати? Так. Тоді починаємо в алфавітному порядку. Ярослав Гришин, ви перший, і у вас є 3 хвилини для самопрезентації. Вітаю вас. Я народився в місті Запоріжжі і дуже люблю наше місто. І я щиро переконаний, що наше місто має дуже великий потенціал. Перше завдання, яке я ставлю перед собою, коли стану народним депутатом, це об'єднати всіх народних депутатів із Запорізької області, які пройдуть по спискам та по мажоритарним округам, та створити депутатське об'єднання за розвиток Запоріжжя. За 100 днів разом ми маємо провести повний та детальний аудит всіх проблем, які стоять безпосередньо перед моїм округом, перед нашим містом і перед Запорізькою областю в цілому. Також необхідно встановити робочу координацію на рівні міський голова, губернатор, який буде скоро по конкурсу призначений новим президентом, міські та обласні ради, і спільно вирішувати наші проблеми. За перший рік моєї каденції в якості народного депутата завдання номер 1 – як мінімум 50 мільйонів гривень субвенції завести в місто Запоріжжя та на мій округ. Я знаю глибоко проблематику, тому що на своєму окрузі я був в кожній дитячому садку, в кожній школі, в кожній лікарні, в кожній бібліотеці. Всюди недофінансування. І до нашої області завжди несправедливе відношення. Відбувається з одного боку кадровий дефіцит, з іншого боку жодної гривні на наші округа, на наше Запоріжжя кожен рік не заводилося. В порівнянні з іншими областями це дуже погана картина. Ми маємо добиватися, щоб екологічний податок, сотні мільйонів гривень в Запоріжжі йшли на покращення нашої екологічної ситуації. Має відбуватися на належному рівні фінансування доріг, тому що ми тут знову в кінці пасемо задніх. Мають заходити, знову ж таки, субвенції на лікарні, школи, дитячі садки, бібліотеки. Щодо законотворчої діяльності, я планую працювати в комітеті по реформуванню суду, прокуратури, поліції. Як адвокат і керівник юридичної фірми, я глибоко знаю проблематику, яка сьогодні стоїть в правоохоронній діяльності. Наша область лідирує по криміногенній ситуації, і це необхідно вирішувати негайно. Робити кадрову реформу, ми підготували відповідні законопроекти щодо внесення змін до закону України про прокуратуру, про судоустрій та інші закони. Все призначення на всі посади, як правоохоронні, так і державні, мають відбуватися за чесними, прозорими, відкритими конкурсами. На сьогоднішній день, якщо взяти Запорізьку область, у нас колишній керівник та його заступники ОДА не місцеві. Прокурори області заступники та районні прокурори не місцеві. Начальник поліції заступники не місцеві. Держгеокадастр, інспекція екології та інші органи – це всі люди, які ми називаємо парашутисти, які приїжджали в наше місто, без конкурсу займали посади, вирішують тут свої проблеми, потім їдуть. Жодної мотивації щось будувати в них немає. Тільки чесні, прозорі конкурси і найкращі працівники, якщо будуть працювати в нашому Запоріжжі. І ми підготували всі зміни до законодавчих актів щодо цього, дає нам шанс на гідний розвиток нашого Запоріжжя. Дякую за самопрезентацію. Маю поставити вам кілька питань щодо того, що ви сказали. Ну, почнемо, наприклад, з того, що ви пропонуєте усім кандидатам, вірніше, вже тоді, коли вони стануть народними депутатами, усім депутатам від Запорізького краю об'єднатися для ефективного вирішення проблем. Ви знаєте про те, що спроба об'єднати усіх мажоритарників в Верховній Раді для того, аби разом боротися за права Запоріжжя, була?
Ви знаєте, я не хочу розказувати про негативний досвід попередників. Я хочу ставити конкретні цілі перед Запоріжжям. Ми не будемо рівнятися на тих народних депутатів, які навіть сьогодні не балотуються в наших округах, тому що їм ні з чим іти до виборців, щоб звітувати. Я хочу, щоб в нас була консолідація, щоб ми знаходили точки об'єднання, а не точки біфуркації. Тому що всі дуже сильно втомилися від конфліктів. Нам треба, щоб наші виборці бачили конкретні результати нашої роботи. Пане Ярославе, є гарантія, що вам вдасться те, чого не вдалося іншим? Ми зробимо все можливе і неможливе від нас. І я щиро вірю в те, що в нас це вийде. Наприклад, що ви зробите? Ви будете кожного народного депутата приходити і особисто просити. Ви будете кандидатами, вірніше, депутатами від різних партій, з різними ідеологіями, з різними амбіціями політичними, з різними цілями. Як вам вдасться об'єднатися? Дуже влучне запитання, я вам дякую. Ми прибічники принципу транспарентності. Це принцип, який декларує повну прозорість і відкритість нашої діяльності. Коли ви говорите ми, ви про кого говорите? Про нашу команду в Запоріжжі. І ми балотуємося, ви ж знаєте, по 75-му округу я, по 76-му Присол, по 77-му Сідельникова. Ви говорите про політичну партію «Укроп». Ну, зокрема. І зараз ми балотуємося як самовисуванці. Можна, будь ласка, мені закінчити? Тому, я що ви одразу ставлю уточнюючі запитання. Так, можна, будь ласка, закінчити, а потім ви поставите уточнюючі запитання. Дякую. Уважно все зрозумів. Щоб наш слухач уважно все розумів, я думаю, його краще не відволікати і дати можливість мені закінчити це речення. Це моє право вас зупиняти. А моє право закінчити речення. Ще раз дякую. Ми будемо публічно, я проти завжди кулуарних домовленостей. Тому я сьогодні роблю заклик до всіх майбутніх народних депутатів. І я вірю, що в новій Верховній Раді з нашої області будуть реально патріотичні, професійні та доброчесні народні депутати, які прийдуть по спискам відповідних партій. Я багатьох їх знаю. І ми будемо шукати всі можливі шляхи для об'єднання. Тому що я вірю і я впевнений, що сьогодні мотивація, ви вірите, як і моїх колег, які патріотизм сьогодні стоять тут поряд зі мною, звичайно, я вірю. Зокрема, всі люди, які сьогодні прийшли в студію, я дякую пану Сіровському, пану Рябцеву, це реально патріоти Запорізького краю. Я їм дякую, що вони сьогодні прийшли. І це вже сьогодні приклад того, що ті люди, які хочуть щось змінити, вони прийшли сьогодні на співбесіду. А ті люди, які можуть тільки борди вішати в Запоріжжі чи бути інтернет-кандидатами, вони бояться, їм ні з чим іти ні до виборців, ні до шановної студії, тому що на співбесіді, власне, їм ні звітувати нема за що, ні пропонувати нема що. Вони приходили і звітували. Це вже третій ефір, який стосується 75-го виборчого округу. Навіть четвертий ефір, який стосується 75-го. Тому, в принципі, ви зараз багатьох, з 13 кандидатів, багато хто прийшов. Тому ви зараз дуже необережно ображаєте людей, які приходили на Суспільне, також звітували і проходили свою співбесіду. Вдячні вам за вашу позицію, дякую, за те, що прийшли. Ще запитання буде стосуватися, власне, вашої політичної, скажімо так, амбіції працювати в тому комітеті, про який ви говорили. Чого ви хочете досягти, саме працюючи в комітеті? Сьогодні для того, щоб правоохоронні органи працювали ефективно, необхідно повністю перезавантажити поліцію, прокуратуру, суд, а також антикорупційні органи. Це НАБУ, ДБР і САП. Сьогодні для цього треба провести прозорі відкриті конкурси на всі керівні посади. Як за прикладом конкурс був Вищий антикорупційний суд, який є реально зразковим, і у вересні цей суд почне працювати, і я вірю, що він буде працювати якісно та ефективно. І сьогодні для того, щоб запрацювали, в тому числі в Запорізькій області, прокуратура, суд і поліція, необхідно проводити терміново конкурси, надати можливість доброчесним, патріотичним, професійним, компетентним кандидатам працювати. Зокрема, візьмемо апеляційний суд Запорізької області. Сьогодні працює 16 суддів. Штат розрахований на 85. Було в 2014 році 74 судді. Сьогодні строки розгляду справ не додержуються, доступність до правосуддя знівельована. Якщо негайно ми не будемо проводити конкурси для того, щоб незалежні судді, які чесно виграють конкурс, які не будуть заручниками телефонного права і ніхто їм не буде дзвонити, нав'язувати якісь там рішення, і тоді всі громадяни і бізнес зможуть... Конкурси 2015 року, ви пам'ятаєте? У 2015 році не було жодного конкурсу до апеляційного суду Запорізької області. Не апеляційні, були конкурси до нової поліції, вони були вдалі, до громадських воно дуже сутнісне. Для того, щоб процес реформування був ефективний, він має бути комплексним. Неможливо точково реформувати там патрульну поліцію, не реформуючи при цьому прокуратуру і суд. Тому що ці корупційні монстри, такі, які очолили генеральним прокурором
Луценко, який навіть не має юридичної освіти, який взагалі нічого не розуміє в кримінальному процесі. Давайте ви не будете ображати все ж таки міністра. Так це моя точка зору. Попрошу вас не міністр, ображати це генеральний діючого. Прокурор. Так я, це є факт. Він не має юридичної освіти. Він не має юридичної освіти. Це є факт. Луценко не може вам зараз відповісти на ваше звинувачення. Нічого, він в Фейсбуці мені напише. Тому потрібно все ж таки дотримуватися правил ефіру. Тому для того, щоб у нас реформи мали шанс на успіх, реформи мають бути одночасно, комплексно та системно. Має реформуватися і поліція, і прокуратура, і суд одночасно. Коли ви говорите про прозорість, і про реформування, і про перезавантаження, що ви маєте на увазі? Для того, що... Окрім конкурсів. Конкурси я зрозуміла. Далі. Далі. Кадрова реформа глибока, яка полягає в тому, що якщо візьмемо прокуратуру, є кадри. Будь ласка, ви задаєте запитання. Є, я почула, є кадри, які можуть замінити будь ласка, ці кадри. Дайте можливість мені надати відповідь. Ви не відповіли. Ви не даєте можливість не надати відповіли. Мені відповідь. Будь ласка, послухайте уважно. Перше, в прокуратурі Запорізької області 60% кадрів сьогодні займаються статистичною звітністю. Це є рудимент радянської системи інквізиційної прокуратури. Я вас зрозуміла, у вас немає відповіді на моє запитання, бо я запитала, чи є нові кадри, які можуть забезпечити діяльність суді, прокуратури а також і також інших процесуальне керівництво. І повірте, органів. Багато доброчесних, компетентних правників є в Запоріжжі. Ви зараз не є, підтверджуєте. Кому працювати на всіх керівних посадах в Запорізькій області. Є багато окрім професійних керівних. Окрім є керівних. Є безліч в Запоріжжі. Людей, безліч, які можуть які професійно профі... замінити тих людей, які працюють сьогодні. Безумовно. Це однозначно. Люстрація потрібна? Закон про очищення влади на теперішній час вона є чинна. Це є чинним закон. Тому люстрація, як така, відбулася. Але вона була половинчата, насправді. Ну, тобто, в майбутньому потрібна ще одна люстрація для того, аби очистити сьогоднішні правоохоронні органи. Закон про очищення влади новий ми подавати не будемо, тому що ми ще зі старим не розібралися. Є конкурс, є, будь ласка, тести IQ, психологічні тести, є детектор брехні, є тести на знання законодавства і проєктного менеджменту. І заключна стадія – співбесіда онлайн, для того, щоб всі платники податків в Запорізькій області бачили, хто претендує на заняття тієї чи іншої посади. Хто буде проводити ці співбесіди? Ці співбесіди мають проводити незалежна конкурсна комісія. За прикладом, я ще раз підкреслю, конкурсу Вищий антикорупційний суд за участю міжнародних експертів і Громадської ради доброчесності. Дякую, я вас почула. У мене ще запитання про опублікований вами лист до теперішнього президента Зеленського з проханням призначити вас губернатором Запорізької області. В адміністрації президента вам не відповіли. Чому була така спроба поставити свою кандидатуру на розгляд? Насправді те, що ви маєте на увазі, це є фейк, який розповсюджується в Фейсбуці, там якийсь там клаптик замість мого підпису. Це, ну, це я, не ваш я не підпис підписував стояв. Цей документ, так. Тобто ви не робили і ви не бачили себе ніколи губернатором, тобто головою Запорізької обласної державної адміністрації? Я готовий приймати участь у конкурсах на різні посади, зокрема на керівника Запорізької області, у випадку, якщо цей конкурс буде прозорий, відкритий, і це не буде предмет кулуарних Якщо ви не станете народним депутатом, ви будете подаватися на конкурс? Конкурсу ж немає. Ну, буде конкурс, дивіться, ви не стаєте народним депутатом, ви будете на нього? Ми подали законопроект і подали його на розгляд обласної ради, щоб звернутися до Верховної Ради, щоб усунути зміни до закону 2017 року, яким було внесено зміни до закону про державну службу, яким керівника обласної державної адміністрації позбавлено статусу державного службовця. З того часу конкурси не проводяться, керівники можуть займатися політичною діяльністю і вони перестали бути суб'єктами САП та НАБУ, а стали суб'єктами розгляду Національної поліції, прокуратури Запорізької області. От необхідно, це якраз той перший законопроект, який я підготовив, який я хочу подати як невідкладний на розгляд Верховної Ради, для того, щоб прийняти цей законопроект, для того, щоб посада керівника Запорізької обласної ради була конкурсною. Це перше. Але це проміжний етап, тому що наступний етап для того, щоб губернатора Запорізької області обирали люди шляхом прямого виборчого права, голосування. Оце буде логічний результат децентралізації. В якому році посада голови Запорізької обласної державної адміністрації за законом має бути скасована? Так, безумовно. В але, якому році? Щоб ви знали, це не було проголосовано. Ні в якому році, тому що це не було проголосовано. Для чого, щоб вона була скасована, необхідно 2/3, тобто конституційна більшість Верховної Ради. Це 300 народних депутатів. На тепер голосування такого не було, тому ні в якому році. Якщо ви пройдете, ви будете відстоювати необхідність, скажімо так, голів ОДА? Чи все ж таки продовжимо реформу децентралізації? Перше, я приберемо... підкреслив про те, що цієї посади, власне, не має бути. Вона має бути, по-перше, перший етап конкурсна, другий етап, там має назва так, це якщо префект. Якщо посади немає, але... то на що конкурс?
Дивіться, ну посади змінюються. Є там за новим ми її законом, назвемо інакше. Якщо ви була його читали, адміністрація президента, став не офіс президента, був голова облдержадміністрації, стане, ну не знаю, там префект. Там же префект. Так, так, так. Але немає значення назва. Може бути губернатор, може бути керівник. Ну, да, голова може поміняти бути префект. Суть. Немає значення. Це людина, яка представляє інтереси президента в Запорізькій області, це людина, яка представляє інтереси людей, і це людина, яка є гарантом законності, і яка, власне, уособлює собою і реалізує всю державну політику в Запорізькій області. Посада, назва може бути різною, але моє глибоке переконання, що ця посада має бути лише обираємою, а не призначаємою з Києва. Це дуже важливо. Добре, дякую. 3 хвилини для Віталія Рябцева. Зараз з'явиться таймер, я поняв. Так, ваш час. Можно, да, уже? Так. Так, всем добрый вечер. Рябцев Виталий. Родился в Запорожской области, всю жизнь прожил в городе Запорожье. Я обычный житель города Запорожья, обычный парень с правого берега. Последние 3,5 года действующий депутат городского совета. Почему я стал депутатом городского совета? Потому что достало все. За 25 лет меня, как обычного жителя города Запорожья, достало все. Я думал, что когда стану депутатом, я смогу изменить, я смогу хоть что-то начать делать для своего района, для своего города. Но став депутатом, я понял, что один поле не воин, к сожалению. К сожалению, страшнейшие проблемы, как в ЖКХ, что меня больше всего волнует, как и с коррупцией, вынуждают меня идти в Верховную Раду. Я считаю, что став депутатом Верховной Рады, я получу намного больше возможностей для реализации, для улучшения ситуации в системе ЖКХ, потому что там катастрофа полная. И второй вопрос, который меня очень серьезно волнует, это коррупция. Коррупция разъедает наш город, нашу страну. И с этим надо бороться, бороться вплоть до реальных посадок, до реальных приговоров. И за 25 лет, к сожалению, ни одна власть это не сделала. Я сильно хочу этого изменить. Я как депутат действующий постоянно хожу на встречи с людьми, постоянно общаюсь во дворах. Но знаете, вот за 3 года что изменилось? 3 года назад люди встречали, была хоть какая-то надежда еще. Сейчас у людей надежды нету. Все политические силы, которые идут на выборы, абсолютно все, даже новые политические силы, считают, что они что-то могут пообещать. Нет. Ну, люди не верят уже никому. Вот мы дошли до той точки, до точки невозврата. Я думаю, это последний состав Верховной Рады, который может что-то попытаться поменять. Дальше это будет просто обрыв. Обрыв, с которого мы уже никогда подняться не сможем. Это, я говорю, что касательно нашего городского хозяйства, что касательно наших денег, что касательно коррупции. Беда в нашей стране не в том, что у нас денег не хватает. Беда в нашей стране, что воруют. Воруют безбожно. Денег хватает. Да, можно дальше продолжать. Так, у вас еще 51 секунда, 49, 48. Я презентовал все, що хотів. Тоді я поставлю вам Давайте. Кілька запитань. Ну, почнемо з того, що ви незвичайний парень, як ви кажете. Обичний. Ні, тим не менше, ми знаємо про вас дещо більше, да, ну, про те, що ви все одно бізнесмен, так Нет. чи інакше. Все, вас, ви фізична особа, підприємець. Можу розказати про свій бізнес. Так, це бізнес. Ну, обичний парень Ні, не завжди має навіть середній або навіть малий бізнес. Тобто ви фізична особа, підприємець. Приємець англійською бізнесмен, тому я пояснюю, чому я назвала так. вас бізнесменом. Діло в тому, що я пишу книжки, їх продаю, я їх сам пишу. Це також і бізнес? Сам продаю. Це також бізнес? Це більше хобі. Якщо деньги. Ви отримуєте за це гроші, то це бізнес. По-перше. По-друге, ви кажете про те, що народ більше нікому не вірить. Чому ви вирішили, що повірять вам? Я не вирішив, що повірять. Не. Вот поверьте, вот враг даже не верит никому. И когда с людьми приходишь разговаривать, показываешь им факты, говоришь правду, появляется хоть какое-то маленькое доверие. Но оно действительно, в действительности очень маленькое. У нас вот полный кризис местного самоуправления, вот полный кризис власти. Люди не знают ни прав своих, ни обязанностей. То есть, есть права, есть обязанности. Они не знают ни прав, ни обязанностей. Но вы сейчас узагальнюете. Нет, я правду говорю. Я знаю, я людина, я знаю свои права. Пане Олеже, я перепрошу, вы знаете свои права? То бачите, ви, я думаю, що Нет. Ярослав Гришин також Нет. знає свої права. Ви то ви точно, чоловік, і ми всі... я звичайна людина, якраз абсолютно. Ви журналіст, ви вмієте правильно говорити, красиві речі говорити. Люди не знають свої
права. Хто заважає людям дізнатися, відкрити Конституцію, відкрити закони? Тим більше, що зараз відкриті всі реєстри. Причому тут Верховна Рада і влада Верховна? Смотрите, ну, закон у нас в стране так пишется, что они очень запутаны сами по себе. Это вот первая ситуация. Во-вторых, люди не сильно любят читать. Люди не верят. Так це ж тоді проблеми людей, ну, а не народного депутата. Проблема 80% населення – теж проблема влади. Так, тоді ваша проблема як представника влади буде в тому, щоб проводити відкриті університети з людьми, загальні якісь пізнавальні зустрічі, освітню і просвітницьку програму проводити, а не, ну, писати книжки так само, да, про те, як читати закони, а не писати самі закони. Бо, власне, народний депутат займається тим, що пише закони. Абсолютно верно. Вы все правильно говорите. Народные депутаты уже написали закон про ЖКХ, где, извините, обездолили почти практически всю страну. Спасибо, хватит, нам такого больше не надо. Чем сами знедолили всю страну? Смотрите, наша страна строилась в послевоенные годы. Абсолютно весь жилой фонд. Частина нашей страны. Практически. Вся наша страна. Ні. Практически. Ні. Ні, да, можу з вами поспорити, да. А в якому році почалися будівництва в Запоріжжі, коли тоді, який тоді називався Олександрівськ? Смотрите, це було до війни. Скільки у нас довоєнних домів залишилося в місті? У нас цілий район. А не весь район, там, ну, десятка три домів. Ні, їх, да, більше. Ну, хорошо, чотири десятка. І були, а скільки у нас п'ятиэтажних домів? Багато, і це було тимчасове житло, яке саме радянці, власне, і обіцяли, давайте побудуємо тимчасово, потім знесемо і людям надамо нормальні умови для проживання. Це радянці, виходить, не дотрималися слова. Капітально, ну, я от просто, я знову ж таки, я запитала вас, який закон і який пункт закону каже про те, що люди залишилися знедоленими саме у сфері ЖКХ? Я вам не скажу, какой пункт закона, честно, не помню. Но про что его сутность четко, была? Четкая ситуация. Квартиры приватизированы, капитальный и аварийный ремонт за счет людей. Точка. Что пропонуете вы? Смотрите, люди за свой счет ремонтировать не могут. Это путь в никуда. Это действительно путь никуда. Я встречался с немцами, ну, обсуждал с ними проблематику именно ремонта жилого сектора. Как у них происходило? ФРГ, ГДР. Две страны. Когда они объединились, то вся Германия 17 лет восстанавливала жилой фонд ГДР. Ну, там был хороший жилой фонд, но они все равно его восстанавливали. Там была совместная государственно-муниципальная программа. Именно государственный бюджет участвовал, муниципальный бюджет участвовал, и плюс еще коммерческие кредиты. Только так они смогли восстановить жилой фонд. То есть в нашей стране все произошло, ну, сплошь до оборот. Как только амортизация жилья подошла к концу, то есть пятиэтажные дома, срок амортизации 50 лет. 17-й, 16-й год, 20-й год, дома выходят, ну, срок подходит к концу. Девятиэтажные дома, срок амортизации это 2030-й, 2050-й год. Если мы сейчас проведем, ну, капитальный аварийный ремонт, то дома начнут падать, как упал дом недавно в Кишиневе. У нас 90 домов в Запорожье, которые, ну, не ветхие, а с креном, ну, которые падают. Это официально признано. 301 дом ветхий. Ну, как люди будут за свой счет это ремонтировать? Вы мне объясните. Как люди, пенсионеры, которые проживают в пятиэтажных домах, будут за свой счет восстанавливать эти дома? Магдебург, місто-партнер Запоріжжя, да. Місто-побратим, і це якраз та частина Німеччини, ГДР, да. Колишня, да, де панували так само ті самі радянці. В них працює програма державно-приватного підприємництва або партнерства, як воно правильно називається, за якою частина дійсно допомагає, але там створені, скажімо так, я не пам'ятаю зараз німецького слова, але принцип ОСББ. Там, да, там створені ОСББ, які складаються, да, скидаються грошима, відповідальні власники, і вони частково беруть гроші в держави. Наталя, а скажіть мені, будь ласка, от ви хорошо розумієте, що в Германії відбувається? Так, я там була і спілкувалася з людьми з тим, що зараз нам жилля в Германії? Про що ви зараз запитуєте? Ну, грубо говоря, приватизованих квартир. Європейський ринок житла трішечки відрізняється від нашого сильно, тим, сильно. Що в них інша філософія. Європейці вважають, що невигідно купувати нерухомість, а краще її знімати. Абсолютно бути. Вірно. І тому тут ми не можемо порівнювати. Вони не купують житло в переважній більшості. На відміну від українців, які вважають, що це моя хата і я повинен її купити, або
як було в 90-х, приватизувати. Ні, я просто кажу, що ми різні народи. В даному випадку ваш приклад може не спрацювати. Те, що добре в Німеччині, не може спрацювати. Однозначно, ні. Ремонт, капітальний і аварійний ремонт тільки за счет совместного государственного муниципального бюджету. Точка. По-другому ми не справимося, к сожалению. Знаєте, що зараз произойдет в связи з цими законами, які прийняла наша доблесна Верховна Рада? Зараз отток багатих людей будуть уїжджати в нові дома, в старих домах буде більш бідне населення і дома почнуть падати. Що ми будемо робити після того, як посипеться дев'ятиэтажка? Програма, до речі, мені підказує редакторська група, що програма така була в Запоріжжі, державно-приватного партнерства. Вона просто не запрацювала. Чому? Ви, наразі, скоріше, маєте по Заводському району, там, років 15 назад, да? І пізніше так само кажуть. І мені так само кажуть, що... Я тоді не було. Тобто, ви знаєте про те, що програма була така? Те, що програма була, я знаю, як би мені показували зарисовки, який має бути Заводський район. В якому стані або на якому етапі реалізація? Ні на якому, от нікакому. Волгоградська власть на проблеми людей, извините, блін. Боюсь плохое слово сказати. Знову ж таки, коли ми говоримо про міську владу, ми згадуємо про те, що ви є представником міської влади. Тож, міська влада на проблеми людей не звертає уваги? Городська влада на проблеми людей взагалі не звертає уваги. Вона в дійсності не звертає уваги навіть на запроси основної маси депутатів. Тому що у нас фактично, розумієте, у нас не працюють, я говорю, механізми місцевого самоврядування. У нас, як би, частина депутатського корпусу може узурпувати владу, максимально узурпувати владу, і робити те, що не вигідно ні второму, ні второй частині депутатського корпусу, ні, в принципі, жителям міста Запоріжжя. Вони забувають, що за них голосувало менше там, 15-20-30%. Ви представник міської влади. Да, я вам так само я її критикую. Я про інше. Чи критикуєте ви самі себе як представника міської влади, яким не вдається чогось досягти і вирішити проблему? Ну, скажем так, насколько я оцениваю работу за эти 3,5 года, смотрите, несмотря на то, что проделано огромное количество работы, сессии, комиссии, постоянно, если раньше сессии работали в течение получаса пресечения, то сейчас мы до ночи сидим, да, в связи с тем, любое решение принимается, ну, итог решения – это 34 голоса. 34 голоса у нас, к сожалению, нет. Это 25-28. И это беда. Нет механизма, который может это блокировать. Вы пробовали домовлятися? Нет. Чому? Договориться можно только на прозрачных условиях. Чем я согласен с Ярославом Гришиным, абсолютно прозрачность. Если есть прозрачные условия, можно садиться, открыто разговаривать. Никакой кулуарщины, это однозначно. Так, домовлятися на прозорих умовах, підходити до депутата, казати, давай проголосуємо, тому що це добре, переконувати його, підходити до іншого депутата. Скажіть мені, пожалуйста, когда человек, задаю вопрос, чтобы правильно понимали, я когда во дворах встречаюсь, задаю людям вопросы, да? Вот один из вопросов у меня, кстати, касательно депутатов. Получают ли депутаты городского совета зарплату? Ні, не отримують. 99 случаях говорят, отримують. За законом не отримують. Да. Вот. И задумаешь, але ви взяли на себе цю відповідальність. Да, согласен. Теперь у меня второй вопрос. Я задаю вопрос жителям Днепровского и Заводского района, потому что я там постоянно нахожусь. А скажите мне, пожалуйста, а люди, которые получают огромные зарплаты, имеют огромные доходы все на предприятиях, и от своего предприятия фактически стали депутатами, будут ли они голосовать против воли своего хозяина? 100% жителей города говорят нет. И вот это наша беда, понимаете, как бы. Они могут быть порядочные, абсолютно могут быть порядочные. Я против многих ничего не имею. Но, к сожалению, они работают на олигархов. Всевозможных. Поэтому они голосуют... Говорить с людьми, аби вони не голосували за тих, хто працює на олігархів. Останнє запитання. Ви були в міськраді, в комісії по екології, потім вийшли з неї і війшли до комісії життєзабезпечення. Чому? Экология, это не так цікаво? Нет, это все очень важно, это все очень важно. Но, к сожалению, у нас 8 комиссий и всего 6 депутатов в нашей фракции. Поэтому пришлось выбирать. Дякую. Олеже Сировський, ваша черга, 3 хвилини. Можете починати. Добрий вечір. Спасибо, что все нашли время послушать нас. Своё частное время уделили нам. Да, я родился в Красноярске в 74 году. Прекрасной семье капитана Советской армии и моей мамы Виктории, студентки. Мы жили в Москве, мы жили в Первомайске Николаевского, там я пошел в школу. Мы жили в Хмельницком, Виннице. Теперь я уже 28 лет живу в городе Запорожье. А приехал сюда первый раз в 74 году, когда мне было 2 месяца. Это родной город для меня. Здесь родились мои дети, здесь я построил дом. Я хочу жить дальше в этом городе. И я хочу, чтобы
Мои дети жили со мной рядом. У меня осталось совсем немного времени, всего лишь 5 лет. Моему сыну, старшему, 13 лет будет скоро. И я не хочу, чтобы он уезжал от меня. Я не хочу, чтобы он собирал ему чемоданы. Даже пусть он уедет в Киев, я тоже этого не хочу. Я хочу, чтобы он жил рядом, чтобы нам было вместе интересно проводить время, и мы жили в той стране, в том государстве, в котором нам комфортно и хочется жить. Поэтому третий раз за историю моей жизни в Украине, а так получается, что вот в 91 году я приехал и поступил в Запорожский университет, и 28 лет здесь, и 28 лет независимости нашей страны. Третий раз за это время появляется окно правды, окно возможностей. Первый раз это было в 2004 году. Ну, мне было всего 30 лет. Я еще не имел права и не имел того опыта, того, чтобы что-то кому-то рассказывать и чему-то учить. Когда пришел 2014 год, это тоже было окно возможностей, тоже было окно правды, но честно, абсолютно, чувствуя свою вину и за ту ситуацию, которая сложилась в стране, вот мы говорили про люстрацию, я сам себя люстрировал. Мне было стыдно за то, что партия регионов так довела страну до этой ситуации. Хотя я понимал и многому научился, и мне было интересно быть депутатом городского совета. Я приобрел очень интересный опыт, но сделали что-то хорошее. Знаете, мне было главное не сделать плохого, это уж точно я не... Это у меня получилось. И вот следующее окно возможностей, окно правды. Ну, дай бог, чтобы оно было как можно дольше открыто. И был тот момент, когда можно сказать то, что ты думаешь, с чем ты прожил, о чем ты анализировал, что ты прочитал, что ты узнал о других, для того, чтобы донести свою точку зрения до людей. И в первую очередь я хотел бы обратиться к думающим, мыслящим и читающим. И мы еще про это с вами обязательно поговорим. Дякую. Одразу по тому, що ви сказали, ви сказали, що ви не хочете відпускати свою дитину. Да. Ви такий тиран, ви розумієте, що діти хочуть свободи. Я хочу, щоб вони рядом були просто. Чого хочуть ваші діти? То, що вони захотять, то вони виберуть. Якщо ваша дитина почне 18 років збирати валізу, їхати в Київ або працювати в Європу. Я не хочу, щоб вона тоді. В Америку. Навіть якщо тут буде все дуже добре, ви розумієте, що це може, має бути вибір дитини? Звісно, абсолютно. Наступне, ви Согласен. Кажете про вікна можливостей. В чому зараз ви бачите вікно можливостей? Можна говорити правду, і тобі за це нічого не буде. Пока. Це вікно з'явилося вперше в 2014-му. В 4-му році був перший. В 4-му, так, да, давайте в 4-му, потім в 14-му. Ви зараз, тобто те вікно не закривалося, відповідно? Ну, якщо вікно в тому, щоб говорити правду? Год-два вони закривались, далі ти... За правду просто з тобою могли зробити все, що угодно. В чому це проявлялося? Я не чула жодного випадку, коли за правду покарали. За останні 5 років, принаймні. Ну, от, мабуть, я з вами тут поспорю. Я тому і запитую. Да, от. 2 роки, як правило, любой з президентів України думає о стране і пытается двигаться дальше по рельсам, возможно, того хорошего человека, который у него происходит. А дальше он начинает готовиться к выборам. Украина парламентско-президентская, чи президентско-парламентская Украина, республика? Президентско-парламентская. Украина парламентско-президентская республика. Ну, хорошо, и таким чином президент стає другорядною особою, яка відповідає за зовнішньоекономічну сферу найчастіше. Тому я б все ж таки не хотіла, щоб ви зараз оперували поняттями президент готується, президент щось робить. Да. Вікно можливостей залежить і від народних депутатів України, в тому числі, наскільки вони відповідальні, наскільки вони чесні. Наскільки вам вдасться бути чесним народним депутатом? Ви сказали, що ви самі себе люстрували в 14-му. Ну, да, так і зробив. І зараз я говорю, і я дуже сильно сумніваюся, що мене зберуть. Я нічого не роблю для цього. А чому я не роблю? Тому що я провожу експеримент. Пусть навіть над самим собою, или вот на той ситуації виборної. Так як я не вважаю ці вибори виборами, це похоже на фікцію. Мы, к сожалению, говорим все время о последствиях, мы все время говорим о следствии. Мы не говорим о причинах наших проблем. Причины? Причины три.
Я написал их в программе, одну, к сожалению, две убрал, жалею до сих пор. Главная причина, одна из главных причин, кстати, она так связана с моим окончанием университета 23 года назад, 28 июня мне выдали диплом. Причина и там причина? Причина в том, что мы живем с вами не в парламентской президентской республике, и не в президентской парламентской. Мы живем в двух республиках. К сожалению, в 96 году в Конституции Украины был заложен очень большая проблема, с которой мы до сих пор ее не решили. Мы живем в двух вертикалях власти. У нас есть президент со своей вертикалью власти и есть парламент со своей вертикалью власти. Почему это было сделано, это не я придумал, это люди объясняют, но я с этим абсолютно согласен. Нет. Вот наша особенность нашей страны, что мы переходили из коммунистического строя, социалистического строя и жили по Конституции УССР, в которой главной статьей была статья номер 6, в которой главная роль относилась к Коммунистической партии Украины. Так вот, 5 лет не могли принять Конституцию Украины, и одна из причин была, это когда партийная номенклатура, которая осталась у власти, и народный рух, который хотел очень прийти к власти, и они 5 лет очень сильно боролись за Конституцию Украины. И только лишь на основе компромисса, когда пост президента, это и есть 6-я статья Конституции Украины, и вся эта вертикаль власти, коммунисты получили пост президента, а народный рух получил Верховную Раду. И 23 года страна стоит на месте. Мы именно страна, мы не создаем государство, мы живем каждый сам за себя. Я перепрошую одразу, да. Тобто змішана система для вас – це не баланс это не влади, баланс. Це Нет. навпаки те, що заважає. Яка система да. була б ідеальною? Смотрите, ведь вот очень, как бы, вот мы странные люди иногда, мы говорим, смотрите, как вокруг хорошо все живут, вокруг нас. Обратите внимание, все вокруг нас страны живут лучше, чем мы. Ні. Ну, хорошо, не, це, не все, я не буду спорити, давайте не будемо спорити, не все. Польща не набагато краще за нас живе. Ну, в раз 10 ВВП у нее більше. Ну, давайте не будемо точно спорити, давайте не переходити, давайте определимося в важніших вещах. Почему они живут лучше? Давайте возьмемо их опыт, давайте изучим, что сделали они. Почему они в ЕС, почему они в НАТО? Да потому что в 2000 году, когда мы устраивали конфликты по поводу Кучмы и Гангадзе, в это время Польша заканчивала свою децентрализацию. Только она не сделала ту децентрализацию, которая есть у нас, бюджетную. У нас сегодня маленькая частичка децентрализации сделана. И еще очень много надо работать. И про це написано. Поляки сделали в 2000 году политическую децентрализацию. Это то, что я писал в своей программе. Они сделали так, когда они вовлекли 80% населения в управление страной. Они разделили эту ответственность, а не так, как у нас сегодня президент, вертикаль, 400 депутатов. Они решают за всю страну. Люди на местах живут от виборів к виборам, а дальше по своїм квартирам і розбіжались. Я тут хочу поставити вам запитання да. про готовність суспільства брати відповідальність за свою долю, да. бо в нас трішечки різні історії з угу. Польщею, там угу. були готові. Це не тільки Польща більше діалог. Того, я вас запитаю про медіаринок. Угу. який формує світогляд українця. Медіаринок принадлежить олігархам. І це так, він належить угу. окрім суспільного, окрім конечно. Однього каналу, да, який з'явився конечно. В 17-му році. Да. В Польщі скільки працює суспільне мовлення? Ну, наверное, так, як з 2000-го. Більше 20 років. Тобто це означає, що нас українці зі своєю свідомістю, зі своєю, скажімо так, тою інформацією і тими виборами внутрішніми, які їм нав'язують олігархи, архічні засоби масової інформації абсолютно навряд чи захочуть брати участь у ВІЧ, про яке ви пишете в своїй програмі, адже вони не хочуть створювати ОСББ. Угу. А давайте я скажу, можна? Так, тепер смотрите. Можна. Спасибо. Смотрите, я розумію, о чому ви говорите, і розумію, як це складно, на самом деле. Но, ну, нет другого варианта. Необходимо... Не зараз? Нет, почему? Надо сейчас. Что надо делать? Откроем Википедию, посмотрим 200 лет назад. Это не дуже достоверное джерело, дурочек. Давайте откроем любой другой источник и вспомним отцов-основателей американской конституции 200 лет назад. Они выбирали, как же им написать конституцию и выбрать то избирательное право, которое соответствовало тогда тому уровню образования и интеллекта, который был в Америке. Так вот, черным по белому, 200 лет назад, 20% населения читают, мыслят, думают. 80% замечательные, хорошие
добрі мені люди, інколи також хочеться ценз да. виборчий ввести, але це не демократично. Я не говорю про ценз, я не говорю про ценз. Це система виборщиків. Ведь американцы не дураки, 200 лет назад придумав это. Мы вот там, мы 200 лет назад до сих пор. Давайте систему выборщиков, давайте сделаем так. И мое обращение, и все, что на самом деле я сейчас делаю с точки зрения этого своего депутатского похода, назовем это так, да, я бы хотел бы в первую очередь обратиться к этим 20% населения, которые, к сожалению, 28 лет живут в мифе, который был навязан специально. Был ему навязан миф о том, что политика – это грязное дело. Слушайте, это глупость. Это то, что, к сожалению, этих 20% населения, которые создают рабочие места, которые платят налоги, которые развивают эту страну, и благодаря им страна еще существует, они говорят про выбор, я не участвую, мне это не надо, я, может быть, кого-нибудь двину, я, может быть, за кого-то заплачу, я за кого-нибудь договорюсь. Добре, останнє запитання. Ви власник мережі автозаправок Zocoil Group, і станом на 2018 рік в нас є інформація, що з 23 заправок касові автоапарати були встановлені лише на 20. Ви просто сказали про податки, про прозорість, про чесність. А це, кстати, вам вопрос про той конфлікт, який, як ви сказали, при предыдущей власті, були ли окно возможностей і правди. Так от, з августа прошлого року, коли я абсолютно, з точки зрения развития собственной компании, повесил несколько бигбордов со своим не очень нормальным лицом. 23 заправки, я через месяц получил колоссальный наезд всех органов, которые только могли быть. И это было специально сделано под видом политической лояльности. Меня хотели очень сильно отобрать бизнес. Это был рейдерский захват. У меня Витковым. На всех заправках, чей рейдерский был захват, власти. Прізвище. Не скажу. Це місцева влада? Да. Якщо це місцева влада, то це не до попередників, це до тих, хто тут і зараз. Ви, ну, давайте знову не смотрите, плутати. Я вам говорю о том, что мы находились. А що, да. Що завадило вам поставити ще нормально. Три? Ви, да, ви доставили? Це неправда. Ну, це неправда, которая там была написана. Это писал даже, от про него я точно скажу, и пусть его услышат, его знают. Ярослав это подтвердит этого человека. Начальник управления экологии областной, Гордієнко, который является афілірован владельцем сайту «Імпортан». Ви скаржилися в правоохоронні органи? Ви зверталися до них? Послушайте, це парадигма власті, це система власті. Ви спробували? Ні, я не обращаю внимання на ідіотів. Я не обращаю внимання на ідіотів. Панове, маємо завершувати першу частину програми. Переходимо до другої, це буде бліц для кандидатів. Отже, за умовами цієї частини, я ставлю короткі запитання і хочу почути короткі відповіді від сьогоднішніх спікерів у студії. Ярослав Гришин, починаємо з вас. Чи підтримуєте ви особисто рішення про позачергові вибори до парламенту, на яких підставах? Безумовно, підтримую, тому що Конституційний суд абсолютно прийняв законне і справедливе рішення. Коаліції де-факто і де-юре не існує вже декілька років. Цей парламент є неспроможним. В цьому парламенті, і крім цього, довіру до цього парламенту 2%. Тому, це бліц. Я попросила коротку відповідь. Ну, пане Ярославе. Негайно перезавантажити Верховну Раду. Як з вами буде важко працювати в Верховній Раді, якщо я попросила коротко, а ви продовжуєте виступ? В обласній Раді дуже важко. В яких випадках припиняється повноваження депутата? Повноваження депутата припиняється внаслідок його смерті або заяви, поданої про дострокове припинення його повноважень. Тільки два пункти? Або виправник? Або набуття законної сили вироку про встановлення винності цієї особи у вчиненні злочинів. Або визнання особи непрацездатної і по або закінченню 20... Або безвісті пропащує. Да. Так. Закінчіть, дякую. Будь ласка, фразу. Імпічмент – це... Імпічмент – це встановлено законодавчим процедурою притягнення до відповідальності кримінальної та дисциплінарної діючого президента, а також позбавлення його повноважень, власне, президента. Дякую, пане Віталію. Ваша черга. Чи має право народний депутат займатися підприємницькою діяльністю? Ні. Що таке, на вашу думку, депутатська етика? Для депутата найголовніша – порядочність. В чому вона виявляється? Во всем, нужно просто порядочным человеком.
От це є депутатська етика. Все остальное завжди зберігати власну гідність, поважати честь і гідність інших народних депутатів, службових та посадових осіб і громадян, утримуватися від дій, заяв та вчинків, що компрометують його особисто, виборців, Верховну Раду України, державу. Неприпустиме використання народним депутатом свого депутатського мандата всупереч загальновизнаним нормам моралі, права і свободам людини і громадянина, законним інтересам суспільства і держави. Народний депутат не повинен використовувати депутатський мандат в особистих, зокрема, корисливих цілях. Порядочність. Останнє. Закінчіть, будь ласка, фразу. Росія – це? Агресор. Дякую. Пане Олеже, ваша черга. Чи є народний депутат державним службовцем? Не підказуєте, Ярослав Гришин. Ти більше неправильно. Да. Да. Ні. За законом – ні. Енергонезалежність України у який спосіб? Ще раз, извините. Енергонезалежність України у який спосіб? За счет экономии собственных ресурсов и, в первую очередь, экономии расходов на тепло, которое у нас просто улетает в колоссальном количестве. Закінчіть, будь ласка, фразу «Влада – це». Это грех. Дякую, люди, які хочуть стати грішниками, на вашу думку. Дякую. Закінчуємо другу частину програми. Нагадаю зараз телеглядачам і радіослухачам про те, що ви можете підтримати свого кандидата завдяки онлайн-голосуванню або в Facebook під трансляцією цієї програми, або за телефоном, номер якого зараз з'явиться на екрані. І, тобто, той, хто найбільш переконливим вам здається сьогодні у програмі, тому і від давайте свій голос. І тепер готові до чергової частини рушати. Цей блок програми ми назвали «Виклики округу», і за його правилами я ставлю вам запитання, проблеми, саме які ми знайшли в 75-му виборчому окрузі, і хочу почути ваше рішення, вирішення цієї проблеми. Отже, проблема 75-го округу, Дніпровський і Заводський райони, дуже різні території за інфраструктурою, соціально-культурною сферою, рівнем побутового обслуговування населення тощо. Як поєднати непоєднувальне для того, аби округ став єдиним цілим, і для того, аби питання і проблеми мешканців Дніпровського і Заводського району вирішувалися однаково? Ну, власне, в самому питанні є маніпуляція і трошки неправдива інформація. Не є вони такими різними, як вам здається. Є дома ОСББ в обох цих районах, школи, дитячі садки мають одні ті ж самі проблеми. Тому, власне, вирішувати проблеми на рівні бібліотека, дитячий садок, школа, лікарня треба по одним і тим же стандартам і пропорційному відношенню. Тобто, ну, наприклад, я категорично проти того, щоб стадіони робити одні великі в кожному районі там по 15 мільйонів, там як 33-я школа в Заводському районі або 100-та в Дніпровському. Я за те, щоб кожна школа в Дніпровському та Заводському районі отримала пропорційне фінансування відносно кількості учнів, які там навчаються. Те саме стосується дитячих садків і будинків ФСББ. Тому, ну, це дуже сильне перебільшення, що ці райони є різними. Екологічна різна ситуація Дніпровського? Екологічна ситуація у нас в місті одна. Місто Запоріжжя – це місто екологічного лиха. Причому це єдиний обласний центр, який має такий рівень екологічного екоциду фактично. І це стосується і Запоріжжя, і Заводського району, і Дніпровського, і центру, і всіх, власне, районів. І це треба вирішувати кардинально, негайно і комплексно. Будинки в Заводському районі, так звані бараки, що з ними робити? В них немає фундаменту. І ви кажете про те, що рівні умови в Дніпровському і в Заводському районі. Ну, ви просто мало бували в Дніпровському районі. Тому що в Дніпровському районі є також будинки, які знаходяться вкрай аварійному стані, які фактично підходять до того, щоб пополам рушиться. Проблема в тому, що треба будувати в Запоріжжі соціальне житло. Треба сюди також залучати інвесторів, підписувати з ним інвестиційні договори, згідно з якими інвестор буде брати на себе зобов'язання, частину квартир віддавати в місто для того, щоб там переселяти тих людей нещасних, які живуть в бараках в Заводському районі. За яким принципом будете обирати тих, кого переселяти? Це також трошки провокативне запитання. Треба виходити з того, щоб максимально швидко переселити всіх, хто там сьогодні живе. Якщо брати принципи, треба комплексно це вирішувати, залучати громадськість. Я думаю, що в першу чергу треба переселяти пенсіонерів, одиноких матерів, соціально незахищені верстви населення. Хто захоче будувати в Запоріжжі? В Запоріжжі хочуть будувати всі.
Тільки інвестор не йде в Запоріжжі, тому що відведення земельної ділянки – це хабар, дозвіл на будівництво – це пане хабар, Ярославе, дозвіл екології і гордієнта – назвіть хоч хабар. Одну компанію, про яку ви знаєте, що вона хоче будувати в Запоріжжі. Цих компаній десятків. Я не є лобістом будівельних компаній, тому я не буду в прямому ефірі піарити жодну будівельну компанію. Це означає, що ви або не знаєте, або… Я знаю, і це є десятки компаній, але я тут не для цього, щоб… Хоча б одну. Я тут не для того, щоб піарити якісь будівельні компанії. Я вас почула. Пане Віталій, ваше вирішення цієї проблеми. Дві хвилини. Іменно строїтельна проблема? Ні, взагалі різність Дніпровського і Заводського районів. Там не тільки в побудові проблема. Смотрите, я согласен з паном Ярославом. Немає різниці. Дніпровський і Заводський район однакові. Є окремі, скажімо так, не райони, а мікрорайони. Да? От на Заводському, допустим, Запоріжжя-Ліва, яке наша власть, к сожалению, вважає Богом забитим, що там не люди живуть. На Дніпровському районі це вулиця Сіненка, вулиця Кияшка, которая, опять же, там нету ни аптек, ни магазинов, ни транспорта, там проблемы. Это есть такие моменты. Но два района, они, в принципе, одинаковые. Есть серьезнейшая проблема ветхого жилья, как вы правильно сказали, в Заводском районе. Это 480 домов, из них 301 официально признаны ветхими. Официально признаны ветхими. Еще там порядка 100 их надо признать ветхими, все остальное аварийное. В Днепровском районе дома, нет домов, признанных ветхими, но на улице Кремлевская, в старой части Днепровского района, таких домов тоже хватает. Потому что власть с конца 80-х... Окрім будинків вже ж, є ще інші проблеми. Дороги – общая проблема, отсутствие денег – общая проблема, деревья – общая проблема. Культура и сфера обслуживания. Опять же, это не проблема районов, культура и сфера обслуживания, это не проблема районов. Вот, допустим, городская власть считает, что в Заводском районе может быть клуб для школьников или спортзал, а на Запорожье его не может, потому что там людей не хватает, им невыгодно. Но это неправильно, это в принципе неправильно. Не должно быть, должны быть социальные проекты, даже там, где маленькое количество людей живет, ну, относительно маленькое, ну, там, ну, наприклад, 10 дітей буде відвідувати цілий центр дитячого юнацького розвитку. Вони не такі, як всі остальні? Ні, просто на це потрібно тоді буде окрема будівля, окремі комунальні витрати, окрема оплата вчителів, а ходити буде 10 дітей, умовно кажучи. Чим вони відрізняються від інших дітей? Я вас запитую. Однозначно, так. Да. Тобто навіть якщо воно буде збитковим. Смотрите, я приїжджаю на вулицю Синенко, да? Приїжджаю на вулицю Синенко, ні одної аптеки. Вот меня пенсионеры спрашивают, а мы что, не такие, как жители Бородинского, где, извините, аптек десятки? На каждом кроте, так. И что вы отвечаете? Чему там нема аптек? Почему нема? Потому что это, опять же, то есть должен департамент торговли разработать карту аптек, предоставление торговых мест, какие-то разрешения. Должна быть какая-то социальная нагрузка на торгующие сети. Угу. Добре, дякую. Пане Олеже, вам таке саме запитання. Спасибо. Все эти проблемы можно решить только лишь проведя дальнейшую политическую децентрализацию. К той бюджетной, которая была добавлена, надо добавлять политическую. Отличный пример. 80 участков на Днепровском и Заводском районе. По 40 участков. Это отличный пример для того, чтобы можно было бы создать 40 громад по 2000 человек избирателей. Надо менять принципы бюджетирования. Нельзя спускать бюджеты сверху. Надо формировать вот эта громада, которая началась реформа сегодня в селах громады, да? Надо срочно проводить ее в городах. Надо срочно эти 2000 человек вовлекать в бюджетный процесс, и они должны распоряжаться этими деньгами. А дальше восстанавливать районные советы. А дальше городские советы, они должны быть избранными. А представители районных советов могли бы раз в месяц собраться и провести какие-то городские дела. А все должно происходить в районах. Все должно происходить в этих громадах. Так сделала вся Европа. Они так живут. 80% населения вовлечены в избирательный процесс. 80% вовлечены в бюджетный процесс. И люди сами решают свои проблемы. Не депутаты. Депутат никогда никакую проблему не решит, пока этого не захочет сам избиратель. Жители Заводского района, в этой ситуации жители Заводского, они были бы самыми, послушайте, в этой ситуации Заводской район был бы самым богатым районом города Запорожья. Там находятся самые крупные предприятия города Запорожья, которые платят миллиарды налогов. И все бы эти деньги проходили бы через эти громады. И все проблемы были бы решены, в том числе и проблема экологии, которую надо решать очень просто. Ну, мы же не знаем, на самом деле, сколько податков, ну, точно не миллиарды, ну, точно как, не миллиарды. Как? Запорожсталь за прошлый год, по-моему, заплатила там 1 700 000 или 2 миллиарда, да. Да что такое? Да, так Ростислав говорил, да. Попрошу зараз редакційну групу перевірити. Большие суммы очень платят, просто, ну, добре, вони платять. Да, и все. Ну, тобто заводи вирішують, а не люди. Конечно.
Заводи вирішують, а не люди. Даже не заводи в этой ситуации решают. Ну, власники заводу тоді. Ну, що вони скажуть, то і люди будуть робити. Вот для этого власники заводу ведут своих депутатов, чтобы потом уплаченные налоги забрать обратно себе. 77 округ у нас є, де людина, за яку голосують, вибачте, ледь не за командою вже не один рік. Чотири з каденції поспіль. Він доволі достойний чоловік. Ну, але тим не менше. Але тим не менше. Добре, ввечері 77-й, вірніше, через 40 хвилин 77-й. Друге запитання. Попри широку кампанію популяризації, ОСББ в Запоріжжі все ж таки не так багато. Бо люди не готові брати на себе відповідальність, не готові обирати, не готові вирішувати. Чи можна якимось чином змінити ситуацію? От знову маніпуляція, тому що ви в своєму питанні надаєте відповідь. ОСББ сьогодні в Запоріжжі близько 1000 з 4,5 тисяч загальних будинків. Це близько 20%, це по-перше немало. Це мало. А по-друге, ОСББ стільки, тому що влада блокує їх створення і на кожному кроці вставляє палки в колеса, тому що їм це не вигідно, їм вигідно три компанії «Комунальні монстри», «Мрія», «Запоріжжя сервіс» і «Місто для людей», тому що вони отримують надприбутки по 100 мільйонів гривень на рахунки, не надаючи послуги. Тому люди молодці, люди створюють. Мій прогноз, що до 3 років всі будинки стануть Запоріжжя ОСББ, і люди беруть вже відповідальність за свої дії, благоустроюють свої території. Так, в мене будинок ОСББ і дуже класний, дуже багато там зроблено. А в мене ні. І саме тому, що я вам можу жителі мого створити. Жителі мого будинку не хочуть. Беріть на себе відповідальність, з ваш буде класна керівниця ОСББ. Я ми про вас цьому кажу. Навчимо. А тоді з мене не буде ведучої, і це буде більша втрата, ніж вам приїжджайте здається. Нас, дякую, 9, я почула вашу відповідь. Таке класне ОСББ, що ви просто закохаєтеся, зразу захочете створити і очолити таке. Я вас почула. Отже, ви вважаєте, що ніщо не заважає. Вірніше, що влада заважає, влада заважає. Як вирішити? Як вирішити? Дуже сильно депутати, дякую Віталію Рябцеву, інші міські раді, вони шалений супротив долають. 304 порядок заробили, який передбачав фінансування кожного будинку ОСББ. Депутати разом придумали, прийняли проєкт співфінансування. В тому році 60 мільйонів, 88 будинків отримали. В цьому році 80, наступному 100. Я впевнений, що крок за кроком ми разом здолаємо цю систему. Всі будинки будуть ОСББ, їх треба сприяти, їм треба це роз'яснювати, їх треба наділяти відповідними повноваженнями, не заважати їм. Слава Богу, що депутати міській раді прийняли проєкт про теплі кредити, які за рахунок бюджету Укргазбанку відшкодовуються відсотки, і люди можуть брати безвідсоткові кредити. Є грантові можливості для ОСББ. Тут дуже треба працювати. І ключове слово, яке ви правильно сказали, це відповідальність. От саме з ОСББ починається державність, тому що треба. Це і є демократія, власне. Тому що коли ти береш відповідальність за свій будинок, ти його благоустроюєш, ти приймаєш рішення шляхом демократії. Це і є початок, власне, розбудови всієї України. Дякую, пане Віталію. Таке саме запитання. 58 ОСББ на 2018 рік. Саме організації ОСББ 58 в Запоріжжі в 2018 там, було. Там може тисячі вже було в цьому році. Не будинків, а саме організації. А організаціями? ОСББ, да, організація это ОСББ. Много. Действительно, це дуже багато. Почему у нас проблема з ОСББ? Ну, первая проблема, это, конечно, 4500 домов примерно, и порядка 1000, это те, там, где люди могут действительно создать. Вторая проблема – городская власть. Проведу просто несколько цифр. 1 200 000 000 на аэропорт без согласия громады фактически, и 70 миллионов на программу софинансирования. А там не только ОСББ, там и не определившиеся дома. Вот, угу. Все, на этот год. Но это даже не преступление, это, ну, это маразм. Маразм городской власти. Вот поэтому люди не идут. Люди подали заявок в этом году больше 400 миллионов. Они готовы были на условиях софинансирования участвовать в финансировании, вносить свои деньги в городской бюджет, ну, грубо говоря. Больше 400 мільйонів. Що можна зробити, щоб вирішити питання? Кое-хто може сісти в тюрму для початку. І ви, як майбутній народний депутат, будете цьому сприяти? Я приложу максимально усилий, щоб ті, хто управляв містом останні 4 роки, були наказані. І понесли реальні строки наказання. Тому що те, що вони зробили з нашим містом, прощати не можна. Ви розумієте, що це не зовсім функції народного депутата, карати? Я буду звертатися в суд, звертатися к юристам, звертатися в правоохоронні органи. Я роблю максимально, що я можу зробити. Чому зараз не можна цього зробити? Чому я зараз це роблю? Я маю на увазі, чому не можна покарати зараз? Чому я це зараз пытаюсь. Хто заважає? Я всі 4 роки це пытаюсь зробити.
То есть на моем счету и заявление в ДБР, и заявление в НАБУ, и заявление в областную прокуратуру, и заявление в генеральную прокуратуру, наверное, абсолютно на всех чиновников городской власти, начиная от господина Буряка, кончая всех его замов. Ви настільки налякали Буряка, що він тепер іде в народні депутати? Не знаю, ну він туди не збіжить, надіюся. Дякую, я вас почула. І пан Олег, так само до вас запитання. Я два моменти не вказав у своїй програмі. Один я сказав уже, це устранення президентської вертикалі влади от і до. І взагалі це треба робити срочно. Якщо цей президент, це буде той президент, який це зробить, це буде найправильний ход для нашої країни. Возможность ее спасения. А второе, что я не сказал, надо запретить политические партии. Хотя бы на 10 лет. А как тогда будет политично? Что ее нету. Все проекты являются вождистскими. Это все созданные временные, так называемые политические проекты для того, чтобы... Ну, раньше так было. Надеюсь, президентом новым так не будет. Президент – это тот, который мы разрешаем право, он получает право у нас красть. А депутаты, которые идут в Верховную Раду, это те, которые ему будут помогать. Это такой ближний круг, который тоже имеет доступ к кормушке. Вот так мы живем. А теперь смотрите, важно, почему нам не нужны партии. Кстати, вот характернейшее проявление ошибки, которая была совершена, да, на местном уровне, когда убрали мажоритарку. Я вообще, когда, если мы уберем вообще партии, у нас будет везде мажоритарка. И люди будут просто избираться от людей. А открытые списки, например. Это то же самое. Не надо партий. Не надо партій. А як структурувати систему тоді політичну? Зачем? Люди. По Конституції України властю обладають люди. Обладаємо ми. Нам не нужны партії. Ще раз говорю, ми не достигли ще того уровня політичного розвитку для того, щоб ми дійсно сформировали ідеологію і вірили. У всіх партій одинакові програми. У всіх одинакові підходи. Всі йдуть з однією цілею. Тому помилка, яка була досягнута на міських виборах, це, що убрали мажоритарку. Ввели списки. Це ідіотизм. Це просто саботаж. Знаєте, це уничтожение страны. Тому що там за гречку голосували, власне. Да тому що дуже легко захватувати міста так. Понимаете, так очень легко захватывать города. Якщо ви включите, наприклад, політичну рекламу на телебаченні, у медіа. Это следующий момент, который вы сорвали у меня с языка. Помимо отмены политических партий, запрета. Запрет на политическую рекламу. И это все вырешить проблемы ОСББ? Конечно же. А надо работать с причинами. Все, что вы сейчас говорите, это все следствие. Чем хорошо юридическое образование и мировоззрение? Оно учит причинно-следственной связи. Если найдешь причину, ты тогда поборешь следствие. А ми всі 28 лет боремося зі слідством. Дякую, я вас почула. Переходимо до чергового блоку нашої програми. Ми проаналізували передвиборчі програми кандидатів у народні депутати України від 75-го одномандатного виборчого округу. І саме за ними будемо ставити запитання. Ярослав Гришин, наповнення стратегії розвитку Запоріжжя проектами розвитку, залучення субвенцій для фінансування вартісних проєктів, проєкт номер один – Запорізькі мости. Чому? Навіщо? Інфраструктурні проєкти в Запоріжжі, а це дороги, це мости, це ремонти і обладнання, будівництво нових бібліотек, медіотек, школ, дитячих садків, може здійснюватися, по-перше, за рахунок бюджету міста, по-друге, за рахунок бюджету області, по-третє, за рахунок бюджету України у вигляді субвенцій, по-четверте, за рахунок грантів, по-п'яте, за рахунок інвесторів і по-шосте, за рахунок вигідних європейських кредитів. От на всіх цих шести позиціях треба працювати. Мости. Сьогодні їх не будують. Компанія «Мостобуд» є банкрутом. Відповідальним за це є служба автомобільних доріг, яка фактично саботує, нічого не роблять. Міська влада, обласна влада, губернатор нічого не робили. Народні депутати нічого не робили. Перераховують проєкт, пам'ятаєте? Нічого там ніхто не роблять. Я отримав цю офіційну відповідь, це просто чергова відписка. Від кого це було? Ну, тобто зараз ви просто когось звинувачуєте? Ми зверталися до служби автомобільних дорог, до Гройсмана прем'єр-міністра. Вони не роблять саме тому, що зараз етап переробки проєкту. Саме тому, що бажання тисяча можливостей, а не бажання тисяча причин. Мости побудувати можна, і це є можливим. Для цього потрібно 5 років і 10 мільярдів. Але в той час, ще 5 років, це реальна цифра, це ніхто не каже, тому що це невигідно, тому що мости будуть з 2004 року. Кернес в цьому році залучив до Харкова 2 мільярди гривень з бюджету Києва.
на будівництво третього муніципального зоопарку. Все чудово, ми дуже раді. А коли був прем'єр-міністр в Запоріжжі, я сподіваюся, що скоро він вже колишній стане, і питав у колишнього губернатора, міського голови: хлопці, чим вам допомогти? Вони сказали: нічого не треба, в нас це є. Аеропорт будуємо 1 300 000 000 за рахунок бюджету міста Запоріжжя. І після цього в нас немає грошових коштів ні на ремонт доріг, ні на капітальні ремонти будинків, ні для виконання інших цілей. Треба працювати, треба їхати в Київ, локтями там відштовхувати Кернеса на інвалідній колясі і інші міста, і залучати гроші саме в наше Запоріжжя. І для цього треба об'єднатися і з міським головою, і з майбутнім губернатором, і з народними депутатами, і президенту нагадувати про його серіал, добре, якому показували наші мости. Сидіти під кабінетами, не боятися виходити на парламентську трибуну, тому що жоден народний депутат за 5 років не вийшов на парламентську трибуну і не поставив ці питання, дякую, які хвилюють всіх запоріжців. Віталій Рябцев, кримінальна відповідальність для тих, хто продає або виробляє неякісну воду та їжу. Ми більше нікому не дамо трогіти нас та наших дітей непотребом, який не придатний для споживання. Ви це зараз взагалі про що? Про кого? Про контрафакт. Тобто про контрабанду? У нас огромний ринок контрафакта, не контрабанда. У нас контрафактної продукції. І продає контрафактна, це самодільне. Так, я розумію, що таке контрафакт. Хорошо, слава Богу. А як ну, харчові продукти, тобто, не знаю, контрафактний хліб, вода бутильована? Ви самі покупаєте молоко, сметанку в магазинах? Ну так, в мене ви видели, немає. Ви бачили, каком у нас все состояние? Що тип саме? Отравлення, маса отравлення, перебиті дати. Це ж питання до власників мереж супермаркетів. Я пишу про головну відповідальність. Тобто кримінальна відповідальність до кого, по відношенню до кого? До власників мереж, для тих, хто продав, тобто, в тому числі і до исполнителей. Якщо исполнитель продав, извините, недоброкачественный продукт, то і він, і власник мережі, але і производитель. Але контрафакт – це, власне, виробник, а не продавець. Тобто перебиті дати – це продавець, а контрафакт – це виробник. Чи і до тих, і до інших? В мережах, огромне кількість контрафакту продається. Продавцы это видят, хозяева магазина видят, управляющие магазином это тоже видят, и они продают. А перебитые контрафакты – это одна проблема одного поля. А щодо води, вона в трубах? Тобто, ну, вода, яка йде в трубах, в будинках Запоріжжя, це Запорізький водогон, вона неякісна. Що з нею і що з відповідальністю людей, які допускають таку воду в будинки? Ви представляєте, скільки у нас на водоканалі пропадає денег? Ні. Огромне кількість. Просто огромне кількість. Тобто корупційні скандали там йдуть постійно, да? А із-за цього ми п'ємо, звісно, некачественну воду. Я думаю, на ближчі дні я виступлю з серйозним заявленням по водоканалу, по порожню, бо там будуть хищення дуже серйозні об'явлені. Там... Надо преступление, понимаете, это преступление против города, та вода, которая заходит. Дякую, пане Саровський. Власне, ви вже починали казати про віче і про те, що збираєте, що, власне, договір між державою і народом має бути, і ви про це пишете в своїй програмі. Про що має бути цей договір? Що таке государство? Я не хочу, щоб так це було дуже... жестко воспринято, но я вещи хочу всегда называть свои именами, говорю то, что думаю. Мы 28 лет создаем государство. Мы страна пока. Потому что, опять же, нету договора между государством и народом. Сегодня народ не обладает той властью, которой бы он делегировал бы государству. А нету выборы, этого это союза. Влада делегована. Если это державе. Настоящие выборы, вот как можно назвать выборами ситуацию на нашем округе, когда 160 тысяч, 150 тысяч избирателей, на выборы в лучшем случае придет 25%. Это будет 40 тысяч. Победит тот, кто наберет 10%. 4 тысячи из 160 тысяч избирателей, из 250 тысяч, человек, получивший 2%. Давайте с вами поспорим и увидим. 10 тысяч, потому что все уедут на море. А потому что тот вопрос, который вы задали Ярославу,
Не надо было 21 июля проводить выборы. Надо было довести ситуацию до осени, договориться с этим парламентом, заставить его работать, отменить неприкосновенность для следующих. Потому что следующие придут, опять будут все неприкосновенны. Мы там договорились, наверное, все. Не підписав закон про імпічмент, до речі, досі. Ну і он это делает. І ще одне, знову ж таки, уточнююче запитання. Чому ви вирішили, що на ВІЧ прийде більше людей? Я і чому ви думаєте, що на ВІЧ прийде людей більше? Я ВІЧ не називаю «прийшли». Я в ВІЧ пытаюсь переименовать наши советские органы власти. Мы провели декоммунизацию, но мы не сделали десоветизацию нашей страны. У нас Верховная Рада, Верховный Совет. Кому выбирают депутаты, кому не собрались там что советовать? Я не понимаю, как можно законодательный орган, орган представительной власти называть Рада? Він рада в Україні. Рада. Рада означає давати раду, тобто владнати якийсь процес, давайте, дати давайте раду это чомусь. Давайте це буде орган представительної влади, який буде називатися ВІЧ і буде представляти інтереси всієї країни. А як, кстати, можна було б зробити, щоб Верховна ВІЧ, або громада, або рада, сэкономила 2 миллиарда гривен и не тратила. И не надо было там будущим депутатам жить и находиться. Могу рассказать? Наступного разу дякую. Черговий блок нашої програми. Перехресні запитання. Панове, кожному із вас буде надано по 30 секунд на запитання один одному і одна хвилина на відповідь. Ярослав Гришин починає. Да, питання для колег. Які три законопроекти ви підготували та будете подавати як невідкладні, якщо виграти станете народними депутатами? Закон про ЖКХ. Все? Да, я этим занимался 3 года. Дякую за короткую відповідь. А можете просто у нас ми з Ярославом... Чекайте, вам ваша відповідь... У нас одинаково, я хотів просто уточнити його немного. Можна? То відповідь дайте спочатку, а потім уточните. Я би прийняв би, тільки знаєте, як я, Ярослав, не то, щоб три, які законопроекти виніс, а я би з вами би хотів вам цей питання задати. Це, може, фантастика, це чудо, да, але представили так, щоб ми поймали би цю золоту рибку. Це ви вже ставите запитання? І у нас було, да, у нас було, я відповідаю, ставлю одновременно. Ні, так не можна, а Была ли у нас возможность, я отвечаю, я бы принял бы 3 закона. Угу. Первое, как бы хотелось бы этого сделать? Первым законом я запретил бы партии, вторым законом я бы отменил президентскую вертикаль власти, и третьим огромным большим законом я сделал бы реформу представительной власти. Дякую. Пан Рябцев, ваше право поставити запитання. У мене більше вопрос к Ярославу. Але потрібно обом. Можете одне запитання для всіх. Да. Мы доведем наше антикоррупционное расследование против Бриля до логического конца. Дякую дуже за запитання. Я хочу вам подякувати Віталію Рябцеву. Він дуже сміливий, порядний, професіональний мій колега. І ми якось з різних сторін не домовляємося. Часто дійсно йдемо одними шляхами. Насправді і Віталій подавав десятки, якщо не сотні заяв, і до ДБР, і до НАБУ, і до САП, і до Генеральної прокуратури про вчинення корупційних злочинів, якими безпосередньо керував колишній губернатор Бриль. І я так само подавав. Є кримінальне провадження, СБУ розслідує, Віталій, те, що ви викладали 17 року щодо вкрадення, захоплення десятків мільйонів гривень при будівництві захисних мереж в зоні АТО, де нічого не побудовано. Є дитячий садик в Балабіна, який розслідується кримінальна справа, в Широківській ОДВ. Пане Ярославе, вам поставили інше питання. І так далі. Це, і я щиро сподіваюся на те, що у вересні запрацює антикорупційний суд, що новий президент, новий парламент, новий кабінет міністрів, новий генеральний прокурор, новий очільник СБУ доведуть до логічного закінчення всі ці кримінальні справи, тому що якщо наші люди не будуть бачити реальних кримінальних проваджень, реальних вироків з конфіскацією і з реальним позбавленням волі для тих чиновників, яких обвинувачують в корупції, то довіри до влади не буде вже восени. Через 6 місяців. Рябцев запитував, коли. Тобто восени. До кінця року. До кінця року. Ваша відповідь, як ви думаєте, чи ваше запитання, чи те саме запитання? Ні, я дуже думаю, що ребята буду радий, що все доведуть. Домовилися, вони співпрацюють вже. Депутата народу. Пан Рябцев, є запитання у вас до пана Сіровського? Чесно, ні. Пан Сіровський. А задайте ви мені вопрос. Можна так? Дуже важкі я поставлю вам нравится. Його після ефіру, да, не будемо порушувати регламент. Це погана традиція і взагалі погана прикмета порушувати регламент. Ваше питання до колег. Ну, вот, ну, ми, в принципі, всі його відмітили, але я би, видите, як інтересно вийшло. Не готов я, друзья. Я, видите, как бы задавал вам вопрос такой, как у Ярослава. Кстати, Ярослав был недавно. Вот как вы думаете, сколько бюджетов Украины
можно было бы собрать еще бюджет Украины, если бы провести очень важную реформу. Децентрализацию? Ну, помимо этого. Вот Ярослав знает, о чем я говорю. Да. А глядачі? Да. Я скажу. Ну, дуже класне запитання, насправді. Про яку реформу йдеться? Ярослав знає. Це... Ответь, як я відповів. Про податкову, да? Це в вашій програмі було про змінення оподаткування. Про це запитує Сировський? Є, просто є, ну, мій колега Олег Сировський дуже, насправді, бізнесмен успішний і юрист фаховий. І якщо я думаю про те, що думає він, то він думає про те, що змінити законодавство, податковий кодекс в частині того, що привести у відповідність обчислення ПДВ до європейських стандартів. А в Європі відшкодування ПДВ отримують не тільки юридичні особи фірми, а також і фізичні особи і громадяни. І якщо громадянам буде відшкодовуватися сплачений податок на додану вартість, то це підштовхне платників податків виконувати свої власні обов'язки, і в нас бюджет може вдвічі, може втричі зросте. Ну тут широко більш питання, в чому проблема? У Порошенка було фундаментальне таке правило, як у диктатора Франка, що 18 секунд. Друзям все, ворогам закон. От зараз мають бути інституціональні реформи, перезавантажені суди, прокуратури, поліції, податкові, митниці і так далі, і податки мають платити всі. Якщо друзі президента через офшор не будуть налічувати я свої грошові кошти, що то друзі всі будуть президента платити. Зеленського також будуть все оплачувати. І я на це сподіваюся. І ПДВ, хіба не було у вас про скасування ПДВ? Ні, в мене не було, тому що, чесно кажучи, це популізм. Не можна все, повністю добре, сказати я почула, ПДВ. Зменшити я почула, можна, почула, а скасовувати дякую. Це нереально. Запитання Грішину ви поставили. Рябцеву є запитання? Талік, коли ви поїдете на море? Уже не був. 4 года, как стал депутатом. Очень плохо. А я вот после окончания программы еду на море к своей семье. Вы только повернулись звідти, наскільки і возвращаюсь. Дякую, панове, ми можемо підбити підсумки власне голосування, того воно не є репрезентативним, але тим не менше, серед тих, хто нас дивився або слухав, або стежив за вами в соцмережах і таки вирішив проголосувати, ось так розподілилися голоси. Ярослав Грішин 33% підтримки, Віталій Рябцев 51% підтримки і Олег Сировський 16%. Підтримки. Я вам дякую за те, що сьогодні були позвонила разом із нами і не побоялися прийти, відповідали на запитання. Мої 16% проголосували, вони мене услышали. Дякую, дякую. І в нас є ще одне зобов'язання – показати інформацію про тих кандидатів, які також балотуються. Ні, за всіх показали, всіх згадали, я перепрошую, за 75-м 13 кандидатів було зареєстровано, про всіх 13 ми встигли розказати в рамках нашої передачі. Тепер, власне, передаємо слово новинам телекур'єри, і за 20 хвилин знову повертаємося до студії на черзі 77-й виборчий округ.